Безшовний светр з рукавом-погоном. Трохи складніше, але результат того вартий і в'язати його дуже захоплююче. В'яжіть за описом светр з круглою кокеткою до того місця, де всі петлі поєднуються на довгих кругових спицях для кокетки. Посилання на це відео ви знайдете у коментарі. Пров'яжіть 3-5 см на всіх петлях, залежно від того, наскільки глибока пройма вам потрібна. Тепер виміряйте ширину своєї спини, помножте на щільність і розділіть на 10. Припустимо, ця мірка становить середньостатистичні 35 см. Наша щільність дорівнює 20 петель в 10 см. В результаті маємо 70 петель. Це ключове число. Позначте маркерами першу та останню петлі переду та спинки. Кількість петель рукавів повинна бути однаковою. Маркери відзначають першу та 84-ту петлі. Почніть зменшувати по одній петлі в кожному ряду біля кожного маркера в такий спосіб. Прив'яжіть всі петлі переду, крім петлі перед зазначеною маркером. Дві разом лицьовою з нахилом праворуч. Прив'яжіть усі петлі рукава аж до зазначеної, дві разом лицьовою з нахилом вліво. Прив'яжіть усі петлі спинки, крім петлі перед поміченою, та повторіть дві разом лицьовою з нахилом праворуч. Продовжуйте зменшувати в кожному ряду по 4 петлі обома способами, стежачи, щоб скорочувалася кількість петель корпусу, але в жодному разі не рукавів. Коли від переда та спинки залишиться по 70 петель, включаючи позначені маркерами, наше ключове число, змініть напрямок зменшень так, щоб тепер зменшувалася кількість петель рукавів, а не корпусу. Тобто, ви повинні зменшувати 2 петлі з нахилом праворуч там, де до цих пір зменшення були з нахилом вліво і навпаки. Переконайтеся, що ці петлі формують вертикальні лінії. Коли від кожного рукава залишиться по 16 петель, включно з зазначеними, це 8% від 200 петель набраних для корпусу, знову змініть напрямок зменшень, щоб знову скорочувалося число петель корпусу, а не рукавів. Тобто там, де ви прив'язували 2 разом з нахилом вліво, в'яжіть 2 разом з нахилом вправо і навпаки. Так треба робити лише 10 рядів, але це дуже важливо, щоб на плечі не вийшов явний кут. До того ж, ця частина светра дуже помітна і є одним із ключових елементів дизайну, тому постарайтеся. Лінії зменшень проходять спочатку по петлях корпусу, потім рукавів, а потім знову по корпусу, утворюючи красиву безперервну криву. По завершенні цих 10 рядів з'яжіть лицьовою гладдю перший погон на першій групі з 16 петель рядами у прямому та зворотньому напрямках. В'яжіть по черзі ряд лицьовими, ряд виворітними. В кінці кожного лицьового ряду останню петлю погону прив'язуйте разом з крайньою петлею лицьовою корпусу з нахилом вліво. Поверніть роботу. В'яжіть 15 петель виворотніми до кінця виворотнього ряду. Останню виворотню петлю погону щоразу прив'язуйте виворотню разом із крайньою петлею корпусу з іншого боку. Поверніть роботу. При в'язанні погону мені подобається знімати першу петлю кожного ряду, не прив'язуючи. Через 16 рядів в'язання в прямому та зворотньому напрямках довжина погону по корпусу складає загалом 18 петель або приблизно чверть від 70 петель, відведених на ширину плечей. Прив'яжіть 42 петлі, що залишилися до другого плеча лицьовими або виворотніми, і повторіть процедуру. Подобається? Чудово! Тепер треба зв'язати ззаду широкий, неглибокий погон, щоб покращити посадку по спині.
Уздовж горловини у вас 34 петлі, так? Ось і в'яжіть їх у прямому та зворотньому напрямках, захоплюючи по одній петлі готових погонів наприкінці кожного ряду, як ви робили для плечей. Коли від кожного погону залишиться половина, це 8 петель, видихніть. Ваш светр практично готовий. Зв'яжіть бийку горловини, як для светра, з круглою кокеткою і обробіть манжети та низ виробу аналогічним чином. У наступній главі книги вас чекає дуже цікавий і оригінальний безшовний реглан-гібрид. Якщо вам сподобалася ця глава, будь ласка, поставте мені вподобайку та підписуйтесь на мій канал, бо буде ще багато цікавого. Мирного неба над головою та всього самого найкращого!